Команда галичанка «Тнео-2» поступилася рівненській «Регіні» з рахунком 3-0. Помічник тренера команди «Тернополян» Олена Туркула гру своїх підопічних коментує так. Ми очікували, що може бути таке, що гра не вдасться в дівчат, бо дуже велика була вже перерва. Сезон давно закінчився і дівчата після збору ще не набрали з м'ячем тої форми, яка має бути. Тренер рівненської команди «Регіна» Дмитро Юрченко каже, це перша гра його підопічних після літніх зборів. Багато хто не виконав те, що від них вимагалось насправді. Хоча всі дівчата старались, молодці. Тобто поки що я задоволений. Мені головне було зараз перевірити їхній емоційний, психологічний і фізичний стан. А тактично це ще будемо працювати. Співорганізатор турніру пам'яті Сергія Юрія Віталій Ігнатенко розповів, такі змагання проводять вшосте. Це один з етапів підготовки команд до чемпіонату України. Тут зараз чотири команди, дві з тернопільські галичанки, дві, і Регіна Рівне, і Волинь команда, призер чемпіонату України. Так що тут досить серйозно буде, так сказати, заруба якогось волейболісти. Головний суддя турніру Петро Раца приїхав на змагання з Чернівців. Він тренував Сергія Юрія з 60-х років минулого століття. Сергій Ілліч – хлопець бідовий, Сергій Ілліч – він хлопець бідовий, без батька. Не знав слова велосипед. Пішки діставався до села Римгач, там був 8-й, а в 8-му-10-му класі він переїхав. В районному центрі в нас, в Новоселівці. Він прийшов в секцію волейболу до мене, я його взяв і ми дружили все своє життя. Він став мудрим, освіченим, незрівнянної доброти людиною, чим пишається вся Федерація волейболу України. Гордиться вся Федерація волейболу України. Триватиме турнір 3 дні. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.